Шановні друзі, героям слава, ми на Арсенальній, вірніше за Арсенальною. Тут зараз проводиться рятувальна операція по рятуванню грузовичка, котрий провалився в новеньке покриття біля новенького фонтану, котрий нещодавно рекламував. Нагадаю, друзі, рано вранці поступило повідомлення, що халепа ЧП трапилася за метро Арсенального, ось метро будівля. Грузовичок просто провалився у новеньке покриття, котре зробили до відкриття нового фонтану, котре ось за мною. Це метро Арсенальна, верніше за будівлею метро. І дуже цікаво, що грузовичок сам закрили дбайливо від очей, щоб ніхто ж не сфоткав, як він там лежить. Але фотографій, матеріалів достатньо. І от процес підйому пішов, друзі. Величезний автокран, МАЗ підняв халепу з аду. Хоч би в стіну зараз не розлупив. Там, до речі, все у воді, там все затоплено. Видно, до речі, друзі, що там точно не для вантажівок, там просто, бачите, технічне таке покриття, щоб ну, максимум люди ходили. Зараз все закриють, щоб ніхто ж не бачив. То, мабуть, рука Кремля, точно я навіть бачу такі очертання руки Кремля. Одразу після зйомки треба, після доставання треба закрити дірку, друзі. Закривайте негайно дірку, щоб ніхто ж не побачив цю халепу, друзі, негайно закривайте халепу, закривайте фотохвіртку, друзі, швидше, будь ласка, швидше закривайте, не дай Боже, хтось щось побачить, отак, от, слава Богу, я тепер спокійно можу їхати додому. Шановні друзі, секретна рятувальна операція в Києві завершилася, вантажівку звільнили і зараз все знову закрили, щоб цю шалену дірку ніхто не бачив і щоб туди не провалився всесвіт в цю шалену чорну диру.